Крокус Холл 2. Сценарію повтору московського теракту побоюються у Парижі. Франція посилює заходи антитерористичної безпеки. Бо є великий фактор ризику. Влітку столиця країни прийматиме Олімпійські ігри. До чого готуються місцеві спецслужби? Які сценарії розглядають? Розповість Ольга Жудецька. Французькі спецслужби посилено тренуються знешкоджувати можливих нападників під час Олімпійських ігор. Париж їх прийматиме у липні-серпні. За легендою навчань, двоє зловмисників атакували факелоносця під час естафети запалювання олімпійського вогню. Службі безпеки вдалося їх негайно затримати. А вже під час реальної церемонії процесію охоронятимуть близько 100 офіцерів. Ми готуємося до найгіршого і сподіваємося на найкраще. Ми тренуємося до сценарію вторгнення в естафету факелів, а також до терористичного нападу. Ось чому тут присутні і спецназ, і традиційна поліція. Ідея полягає в тому, щоб мати певний набір інструментів, щоб ми могли реагувати найкращим чином. Після теракту в московському кроку Сіті-Холі Франція посилила рівень терористичної загрози до найвищого. Париж вже пережив подібний напад ісламістів у 2015-му. Тоді бойовики захопили концертний зал Батаклан та убили 90 людей. Тепер спецслужби стурбовані ймовірністю терактів під час відкриття Олімпіади. Основними загрозами вважають застосування бойової зброї або транспортних засобів, як таранів. Тому навіть замислилися про зміну формату церемонії. А поки вирішили підсилити загони спецпідрозділів. Вони проводять бойові злагодження. У цих навчаннях нас цікавить оперативна сумісність. Тому що це послідовність реагування рівня 1, рівня 2 і рівня 3. І нас цікавить те, як все поєднується разом. Тому що спочатку поліція лідирує, пожежна команда на підхваті, а через деякий час все може помінятися. Французькі спецслужби готуються і до нестандартних позаштатних ситуацій, зокрема атаки з неба. У Парижі під час Олімпіади чергуватимуть антидронові підрозділи. Найнебезпечнішою загрозою, звичайно, є дрон, який використовується для терористичних цілей. Ми не можемо дозволити, щоб цей безпілотник піднімався над олімпійським об'єктом або над публікою, яка відвідує заходи. Тому ми приділяємо найбільшу увагу можливості перехопити безпілотник до того, як він опиниться над об'єктами захисту. Антитерористичні служби посилено відстежують активність серед громадян Центральної Азії. Загалом перед іграми перевірять до мільйона осіб, у тому числі і спортсменів, і людей, які живуть поруч з ключовими об'єктами олімпійської інфраструктури. В антитерористичній прокуратурі не вважають такі заходи надмірними, бо останніми роками відзначають збільшення кількості ісламістських організацій. З 1 вересня 2019 року до сьогоднішнього дня ми розглянули 81 справу про джихадський тероризм у спеціально створеному суді присяжних. Це у 8 разів більше за попередні 25 років. Цифри говорять самі за себе. Це не просто зростання, це повна зміна масштабу. На період змагань заходи безпеки посилять по всій країні. До 3000 військовиків зі спецпідрозділу «Сентінель», що охороняє вокзали, храми, театри та школи, додадуть ще 4000 вояків. Крім того, Франція планує залучити військових із низки партнерських країн. На час церемонії відкриття Олімпійських ігор закриють усі аеропорти навколо Парижа. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».